Скажіть, будь ласка, по чому ви її розраховуєте? Так, ви говорите, ви заправлялися на 600 гривень, зараз на 1200. А я не знаю, як ви зараховуєте ці ціни і як ви їх нараховуєте. Чому? Я дивлюся в себе біля обласної лікарні, моя кінцева зупинка, стою, дивлюся на графік руху. Дивлюся, кожен автобус має їхати в інтервалі там 15 хвилин, 20. Тобто, що я маю на своїй зупинці чекати автобус не більше 10-15 хвилин, оскільки там є 5-6 маршрутів. Щоб ви розуміли, 10-та година київський поїзд, я жду без 15-9 на зупинці, я не маю автобуса, я сідаю на таксі, я їду, бо тому що протягом 45 хвилин немає ні одної маршрутки. Що нам дають GPS? Ви могли не підтримати, але це вам тільки дає плюс для того, щоб ви могли аргументувати громаді, чому ви піднімаєте ціну. Це не маленька точка, про яку ви говорите на екрані, а це точка, завдяки якій можна відслідкувати, скільки водій проїхав кіл, чи він не з'їхав, його траєкторію. По цьому ми можемо вичислити, скільки потрачено бензину, ціна на цей бензин. Що нам дає електронний квиток? Електронний квиток нам дає облік тих пасажирів, які вам платять. Тобто це, що ви кажете, договори, ми їх не погоджуємо. Але завдяки електронному квитку, завдяки GPS-у, ми можемо вивести цифру, яка вам потрібна для того, щоб отримати автобус. Оскільки ми розуміємо, ви правильно сказали, рентабельність автобуса 10 років, ми можемо поділити цю цифру і ми можемо знайти якісь цінову політику, і ви разом зі мною, з громадськими активістами, ми разом з вами вийдемо і пояснимо населенню, що от ми базуємося на таких-таких пунктах, для того нам потрібна така вартість квитка. Але оскільки ми бачимо, що немає відповідної кількості маршрутів до графіку, ми не бачимо, де вони. Ми не можемо вам дозволити це, оскільки не дотримуються правила перевезення. Ви кажете, що ви зараз працюєте в збиток. Я вам вірю. Ви кажете, що це у вас затрати, і ви чекаєте, поки вирішиться це питання. Я вірю. Але для того, щоб ми не тягнули цей час, давайте впровадимо GPS, давайте впровадимо електронний квиток. Нам небагато це часу є. Ви раз потратитеся, але ми цим за тиждень ми вичислимо, яку вам ціну потрібно, і піднімаємо ціну на квиток. А ви хочете місяць-два чекати на це питання. За які кошти? А за які кошти тільки що ви казали, що ви працюєте в збиток і утримуєте ці автобуси? Це тільки що словами вашими було сказано. Якщо ви готові зараз за пальне переплачувати, так ви не переплачуйте, ви просто закупимо. І пробуємо потім в ціну, там, нехай буде на 5 копійок, буде дорожче цей проїзд, воно вам відіб'ється.